Лінії на долоні під такою назвою в бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували нову поетичну збірку Олени Ольшанської. Поетеса живе та працює у Запоріжжі. Проте свій творчий доробок приїхала показувати до Миколаєва. Чому? Далі у випуску. Олена Ольшанська – українська поетеса, філологиня, координаторка та викладачка безкоштовних курсів української мови у Запоріжжі. «Лінії на долоні» – друга збірка авторки. Це не посібник з хіромантії та не підручник для провидців-початківців. Це вірші про пошуки дому і любові, про лінії, що поєднують нас одне з одним та відбиваються на наших долонях. Миколаїв – це перше місце, куди я приїхала з презентацією, і це не випадково, адже малюнки для обкладинки створила миколаївська художниця Світлана Чебанова. На передній обкладинці в нас тут є такий гарний кленовий листок, а позаду є, власне, дерево, яке є символом роду, або ж це те дерево, з якого прилетів листочок, який ми маємо на передній обкладинці. Збірка вийшла друком у запорізькому видавництві «Дике поле». Малюнки для обкладинки створила миколаївська художниця Світлана Чебанова. Саме це принципове поняття, як і графічне, так і літературне, це лінія. І воно так і називається збірка «Лінії на долоні». А от це саме про лінії долі, про лінії, які об'єднують людей, про лінії, які в'ють ці нитки, нитки простору, нитки часу. На зустріч з запорізькою поетесою прийшли шанувальники творчості молодої авторки, а також пересічні миколаївці. Разом читали уривки з видання. Чесно кажучи, до цього не чула, але буде приємно познайомитися з цією людиною. Я ж кажу, прийшла, тому що мене запросили, сказали, що ось буде відбуватися така подія, тим паче це землячка. Тому от суто з тих причин. Вже найближчим часом Олена Ольшанська планує вирушити у турне. Перша зупинка – Донеччина, містах Костянтинівка та Краматорськ. Потім – Харків та Київ. Наталя Приходько, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву».